В Охтирці на Сумщині на тлі повномасштабної війни різко зросла кількість безпритульних тварин, яких покинули власники. Стерилізація – це єдиний законний метод для запобігання безконтрольного розмноження котів та собак. Торік за кошти місцевого бюджету стерилізували 81 тварину. Крім того, майже вдвічі більше операцій профінансувала грантова програма. Зооволонтери та ветерани кажуть, стерилізацію хвостатих безхатьків треба продовжувати, щоб вони не стали загрозою для міста. Наше громадське об'єднання приймає участь в проєкті «Інновація», єдиний в Україні зараз, патронаж притулків від Кормотєху і Save Pets of Ukraine, UHeart Foundation, які забезпечують комплексом послуг, що, ну, це неймовірно, це реально дуже круто, бо від початку і до прилаштування тварина забезпечена всім необхідним, розпочинаючи від обробок, кормів, вакцинації, стерилізації, чіпування, паспорту, все оплачено саме цією благодійною програмою. По грантовій програмі було проведено 144 операції, 144 стерилізації, оверія, гістеректомія. Я вважаю, що треба збільшити кількість даних операцій, даних процедур, тому що в місті з настанням війни стало дуже багато безпритульних тварин, власники яких попокидали домівки, повиїжджали і позалишали тварин в місті.